В Україні розпочався грибний сезон, але вживати і збирати гриби потрібно обережно. Більшість отруєнь грибами обумовлені вживанням пластинчатих отруйних грибів і насамперед блідої поганки, які помилково сприймаються за їстівні печериці та сироїжки. Отруєння також можуть спричинити їстівні гриби, які не пройшли належної термічної обробки або виросли на забруднених територіях чи уздовж швидкісних трас. З усіх отруйних грибів найбільшу небезпеку несе бліда поганка. Іноді її плутають з опеньком, печерицею або зеленою сироїжкою. Щоб отруїтися, досить одного дорослого гриба. Ознаками отруєння є блювота та пронос. І чим отруйніший гриб, тим вони інтенсивніші. При отруєнні блідою поганкою організм людини швидко зневоднюється. Якщо, наприклад, людина з'їла мухомори або помилкові опеньки, блювання та пронос починається вже через 1,5-3 години після їжі. А от після вживання блідої поганки – через 6-18 годин і навіть через добу. Взагалі, гриби – це важка їжа для шлунку. Їх не рекомендують вживати дітям, вагітним жінкам та літнім людям. Але що робити при отруєнні грибами, якщо воно вже сталося? По-перше, не займатися самолікуванням. І як можна скоріше звернутися до лікаря чи визвати бригаду швидкої медичної допомоги. І паралельно з цим до приходу лікаря чи приїзду бригади терміново потрібно промити шлунок, прийняти активоване вугілля чи інші сорбенти, дати хворому сольове проносне. Обов'язково надолужити втрату рідини, наприклад, мінеральною водою в домашніх умовах. Ну і пам'ятайте, що гриби бувають смертельно небезпечними. Краще купіть гриби в магазині. Гриби – це не така вже незамінна страва на вашому столі. Пам'ятайте, вона може вам коштувати здоров'я і навіть життя.